Мир вам, дорога церква. Завдання в мене дуже непросте. За декілька десятків хвилин згадати сотні років, якими жила церква. Згадати історію цього храму, в якому ми знаходимось. Але я буду старатися бути коротким. Історія говорить, що та людина, яка не знає минулого, вона не має майбутнього. Та церква, яка не знає свого минулого, вона не має права на майбутнє. Цей храм, в якому ми знаходимося, це вже є 10-те по рахунку місце, де збирається львівська громада. Уявіть собі, 10-те місце по рахунку. Находилися довго, збиралися багато де, але нарешті ми маємо свій дім молитви, і вже, слава Богу, 20 років ми в ньому збираємось. Ви знаєте, про цей храм, коли став досліджувати, узнав багато цікавого. Тож дуже коротко постараюся згадати і розказати. Храм називається Костел Святої Урсули. Не буду говорити про Урсулу, буду говорити про історію. Заснований цей храм був у 1678 році як костел ордену домініканців. І не просто домініканців, а домініканців-обсервантів. Це були ці католики, монахи, які дуже сурово дотрималися свого статуту. Без всяких доповнень, без змін. Автор цього проєкту був нідерландець Тельман ван Гомерен. І в 1731 році храм, історія згадує, був ще дерев'яним. Задуманий був як храм при монастирі. І з усіх монастирів, які знаходилися у тодішній Польщі, він був найменший за розмірами. Фундатором цього монастиря виступав не хто інший, як один з гетьманів, коронний польський гетьман Станіслав Ян Яблоновський. Прославився тим, що воював проти українських козаків, захистив Львів від останнього нападу турків, поставили йому навіть пам'ятник «Вдячний львів'яни», після 100 років після його смерті, але дивним чином у 1944 році пам'ятник йому зник. Знаєте, яка тоді була влада. У 1785 році будівлю храму передали протестантам-лютеранам. Ви знаєте, ця історія теж є дивною. Вона була б дивною, якби ми не знали, що всією історією керує наш Бог. Монастир через вимоги тодішньої влади, через вимоги касаційної реформи австрійського цісаря Йосипа ІІ, який скасував монастирське землеволодіння і підпорядкував діяльність церкви інтересам держави, не міг вже більше належати цьому ордену, не міг більше належати монастирю. Це був дуже прогресивний керівник, і він прийняв одне дивне, на наш погляд, рішення, яке не в'язалося з тодішньою владою, з тодішніми умовами. Було ще кріпосне право, він його відмінив. Відносно релігійного життя тодішнього, він прийняв указ, який забороняв монастирям, які не приймали участі у справах свого народу, в освіті, не допомагали бідним, в лікарнях не мали ніякої соціальної праці, не вели. Він просто заборонив їм мати оці земельні володіння. Він бачив, що це був бізнес-проект, і через цього австрійського цісаря цей храм був переданий протестантам-лютеранам. У 1878 році було проведено реконструкцію цього храму за проектом Йозефа Енгеля, який також спроектував приміщення, яке є поза нами. Це приміщення казначейства, колись це була євангельська школа. У 1929 році на будові є таблиця в пам'ять про 400-річчя протестантського руху, реформації і в пам'ять про організацію Євангельської лютеранської церкви у цьому храмі у 1778 році. Це була 150-та річниця лютеранської громади, оці стели є при вході нашого храму, ви можете подивитися.
Кірха Святої Урсули також відома тим в історії, що у 1842 році у цій кірсі, в цьому приміщенні храму, було відспівано за опокійну службу, пише історія, по російському генералу Вінгенштейну. Був відомий тим, що воював проти Наполеона, проїжджав через місто Львів на лікування до Німеччини і помер на руках своєї дружини. Історія про це описує, здається, знаємо багато, але я про це почув перше. Людина була дуже відома, і після смерті Кутузова саме він командував об'єднаними російськими і прусськими військами проти Наполеона. Історія говорить і нагадує, що в 1930 році в приміщенні цього храму знаходився кооператив пенсіонерів державних органів безпеки, профспілки та інші організації. І після Другої світової війни вже радянська влада в приміщенні цього храму зробила склад грамплатівок фірми «Мелодія». Як ми вже чули, з 1985 року брат Володимир Матвіїв разом з братом Соколовським почали виходжувати і просити це приміщення храму для дому молитви нашої громади. І Бог почув молитви. Реставрацію було зроблено за проєктом Миколи Рибенчука. Правильно? Так пише історія. І це ми сьогодні бачимо. Дивлячись на історію храму, ви знаєте, що мене найбільше здивувало? Не зовнішній якийсь вигляд, не внутрішній. Тому що цей храм є не найбільший у Львові, не найкрасивіший. Але мене дивує одне. Як Бог у різний час використав різних людей для того, щоб ми сьогодні мали можливість збиратися і славити Господнє ім'я на цьому місці. Місце для збору, воно має величезне значення. Пам'ятаєте, коли Соломон посвячував храм, і написано було, з цього місця ти, Боже, почуєш, коли ми будемо взивати до тебе. Це місце теж було посвячене і не один раз для того, щоб воно було місцем, звідки народ міг знайти шлях до спасіння своїх душ, почути Слово Боже. І Бог на протязі історії використав навіть польського гетьмана, який побудував цей храм, дав кошти. Домініканців-обсервантів, які ніколи не думали, що сюди може прийти якась інша конфесія. Австрійського цісаря, який, можливо, навіть не знав, що у Львові є такий храм. Але саме через його рішення, через його указ – це приміщення було передано нашим братам-протестантам-лютеранам. Використав наших братів-попередників, і Слово Боже говорить, згадуйте наставників і переймайте не що інше, а їхню віру. Після таких поневірянь по різних частинах, різних вулицях, різних приміщеннях міста Львова, віра, здається, мала вже ослабнути або взагалі пропасти. Але вони мали віру, що це приміщення колись буде домом молитви. Використав навіть такого, здається, чоловіка, від якого надіятися чогось доброго було майже неможливо. Це було закінчення комуністичної епохи. І цей Котик, Богдан Котик, я думаю, він точно був комуністом. І навіть таких людей Бог використовує для того, щоб вони щось зробили доброго в своєму житті. Брати говорили, що він після цього прийняття рішення, підписання документів, прожив зовсім недовго. І не знаю, можливо, саме для того Бог тримав його на цій землі, щоб ми сьогодні мали цей чудовий храм. Сьогодні згадували багато братів і сестер, в тому числі, які готували їсти, допомагали будівництві дому молитви. Але я би хотів нагадати ще одного брата, про якого сьогодні ще не було сказано. Це брат Олеск. Жив на будові, доклав дуже багато. Брат Артемов, вся електрика, яка зроблена в цьому храмі, зроблена його руками. Брат Віктор Сало, Побілка, оце все, що було тут, долучився. Брат Ковалик, вся радіофікація цього храму, озвучення, зроблена його руками. Про пожертви ми вже чули.
Був такий брат, він зараз ще є в Америці, брат Шишка Степан, який теж жив цією будовою. Хочу висловити подяку всім, хто долучився. Долучився руками, молитвами, постом навіть. Тому що одна людина цього зробити не могла. Ви знаєте, це є храм. Про нього я сказав, і це є будова. Але храмом сьогодні, де живе Бог, є кожен із нас. Тому я хотів би перейти до наступного храму, до храму Духа Святого, до кожного із нас, до Львівської громади, до історії Львівської громади, яка скоро вже буде налічувати 100 років. Громада баптистів в місті Львові налічує, веде свою історію від початку 20-х років. 20-й чи 21-й рік. І вона тісно пов'язана з іменем місіонера Івана Петраша, який працював у Польщі, був місіонером, працював в районі міста Кракова. У 1908 році він почав цю місіонерську діяльність. У 20-21 році він прибув до міста Львова, де вже збирались декілька віруючих баптистів на квартирі у сестри Юлії Савич, яка повернулася з Америки і вже була баптисткою на той час. В її квартирі за адресою вулиця Колійова, 44, розпочалося зібрання в місті Львові. До них приєднався Іван Гилевич, говорить історія, який вірував в 17-му році. Сестра Яцишина, майбутня місіонерка серед жінок, Юзефа Чернецька. В 22-му році у Львові вже було 5 охрещених. Зібрання стали велелюдними, і квартира цієї сестри вже не вміщала бажаючих. І було знайдено нове приміщення для збору, це по вулиці Львівській, діти, 26, тепер вулиця Героїв УПА або колишня Тургенєва. В 22-му році історія говорить, що відбулося перше хрещення у Львові, яке здійснював Іван Петраш в селі Грибовичці на річці. У 1931 році Слов'янським комітетом, який знаходився в Польщі, і наша Львівська область входила у цей комітет, у територію, яка належала цьому комітету, був запрошений до праці на Львівщині брат Лютий, який перед цим працював на Станіславщині, це територія теперішньої Івано-Франківщини. Працював серед українців і поляків, і його запросили до Львова. Історія говорить, що кожного року у Львові було хрещення. Небагато, по декілька осіб, але вже в 33-му році церква у Львові налічувала 200 членів. Церква була не одна, а було дві громади. Церква була українська і церква була польська. У польській церкві пресвітером був брат Барановський, а в 34-му році до Львова був запрошений дуже цікавий брат, брат Жабко Потапович. Історія говорить, що це була людина незвичайної біографії. Він був полковником, був ад'ютантом генерала Української повстанської армії чи Народної армії, історія говорить. Повірив через свою дружину і до Львова приїхав, і в 36-му році був рукопокладений на служіння пресвітера у місті Львові. До того вже було рукопокладення у 34-му році, але деяконів рукопоклали це брат Ширий і брат Мартиняк. Історія говорить, що вже в 38-му році служіння брата Левко Жабко-Потаповича було дуже благословеним. Щороку до церкви долучалися десятки людей. В 38-му році хрестили 40 осіб в Голосках. Але ви знаєте, це хрещення було дуже історичним. Відразу після хрещення група вороже настроєних католиків побила тих, що хрестилися, побила тих людей, які були там. Але вони зробили, здається, щось таке, щоб зупинити розвиток баптизму, щоб їх не стало. Але в Бога плани були свої.
Вже цього ж вечора на зібранні, коли відбувалася вечеря Господня, історія говорить, що покаялося біля 100 осіб. Уявіть собі, хрестили 40, Бог додав двоє більше. Тому що люди, чуючи Слово Боже, справжнє живе Слово, вони бачили, що це є той шлях, який потрібний кожному для того, щоб спасти свою душу. У 38-му році було винайнято зал на 200-250 чоловік на вулиці Бена, 12А. Ви знаєте, шукав, яка це вулиця тепер, і не знайшов, тому що багато було змін. Перед Другою світовою до Львова приїжджає брат Бричук, який навчався за кордоном. Він теж допомагав в служінні. До 39-го року служіння у львівській громаді ніс брат Левко Жабко-Потапович, випускав часопис «Благовісник Галичини» називався чи ні? «Післанець правди». У брата Івана Миколаївича зберігся ще до теперішнього часу підшивка цих часописів з 36-го року, здається. З 28-го року навіть. Початок Другої світової війни вніс корективи в життя львівської громади. Левко Жабко-Потапович був змушений залишити Львів, залишити Україну, тому що, як бувший військовий, він знав, що його чекає. Як борець за національну незалежність України, він міг спрогнозувати, що чекає полковника цієї армії. Він ще в часи Другої світової пізніше працював в Європі, пізніше за кордоном. Але на час війни відбулись дивні події. Здається, війна, церква мала би призупинити свою діяльність, але церква у Львові існувала. Працював брат Бричук, працював брат Киселик, Гавришкевич, Ширий. І під час війни німецькою владою було видано небагато, немало 25 тисяч українських нових заповітів, чого не було зроблено раніше. Тільки Євангелії від Івана було видано 500 тисяч штук. 500 тисяч, півмільйона Євангелії від Івана. Відбувалося хрещення, ми сьогодні ще побачимо хрещення, яке відбувалося у 43-му році, збереглося фото. І війна наблизила людей до Бога. Кількість людей в громаді не зменшилася, хоча багато братів були забрані на фронт. Післявоєнний час, у 50-му році до Львова приїжджає брат Гнат Воєвода, якого обирають пресвітером, і до 1959 року він несе служіння пастора. Це було оце хрещення в 43-му році. Це були дуже важкі часи. Брата Гната Воєводу зняли з реєстрації тільки за те, що одна сестра потребувала матеріальної допомоги. Потім пізнаю, що ви учні мої, якщо будете мати любов один до одного. Допомогли сестрі і брата пастора Гната Воєводу зняли з реєстрації. 44-й рік, вернувся чуть назад, був роком історичним для протестантських громад міста Львова і всіх у бувшому Радянському Союзі. Владою було прийнято рішення об'єднати баптистів і п'ятидесятників, християн віри євангельської і євангельських християн-баптистів. Це мало наслідки і для Львова, але на протязі цього об'єднання вже навіть через декілька десятків років почали існувати напруга в стосунках, і на сьогоднішній день ми бачимо, що це є окремих дві течії християнства, протестантизмі. У 1951 році зібрання у Львові відбувалося вже на Лівандівці, і це був дуже короткий термін, коли львівська громада мала своє приміщення. Але коли почалося гоніння, коли почалося переслідування
не тільки християн-баптистів, а всіх віруючих. Були такі роки, я писав історію розвитку баптизму на теренах Галичини, були такі роки в нашій області, що за рік закривали не десятки, а декілька сотень релігійних громад різних конфесій. Після війни зі Львова виїхало 15 тисяч римокатоликів, тому що їхня конфесія була заборонена. Було заборонене віровчення греко-католиків, їхні храми з силою віддали православним. І це внесло дуже багато коректив у розвиток баптизму на Галичині. В 61-му році влада забрала будинок молитви, що на Лівандівці, пояснюючи це тим, що дуже близько знаходиться школа, і навчальний заклад не може бути так близько від церкви. В 61-му році всіх переселили насильно у дім молитви, що по вулиці Галини Гурської. І брати розказують, що адвентисти стояли в дверях і говорили: не пустимо, нам самим тут тісно, але влада зробила дуже такий жорсткий ультиматум: або ви пускаєте всіх, або ми вас закриваємо. 60-ті роки – це були особливі роки для розвитку львівської громади, і не тільки. 60-ті роки – це були періодом різних поглядів на деякі речі. Держава втручувалася у релігійне життя громад, і особливо баптистське. Був виданий інструктивний лист старшим пресвітерам і положення про Союз Євангельських християн-баптистів в Союзі Радянських Соціалістичних Республік. Речі, які відбувалися тоді, їх передати майбутньому поколінню важко, тому що вони навіть цього не зрозуміють. Пресвітер з однієї церкви не мав права поїхати в іншу церкву. В нашій церкві сьогодні ми не мали права прийняти пресвітера з іншої церкви. Служіння молоді або використання навіть музичних інструментів в домі молитви було заборонене. Допомогти десь комусь щось. Одним словом, це були часи жорстоких репресій. Але що найдивовижніше, в ці часи церкви росли. Я писав дослідження по кількісному росту церков на Львівщині. Найбільша кількість членів церкви якраз була тоді. Влада працювала так, що людей звільняли з роботи. Влада працювала так, що навчатися у вищих і навіть середніх навчальних закладах людина, яка відвідує громаду центральної церкви у Львові чи інших громад, практично було неможливо. В архівах я познаходив документи з прізвищами осіб, які навчалися тоді в навчальних закладах, яких просто-напросто виганяли і навіть не поясняли чому. Серед нас є Ігор Борисович, батько його теж навчався в вищому навчальному закладі, Виговський, його дружина, його брат, брат Колесник, інші брати. Влада навіть не пояснювала чому, тільки за їхні переконання. Навіть, здається, працювати повинна була кожна людина, але влада не дозволяла займати якісь керівні посади, мати хорошу роботу. Я це добре знаю, бо мій дід був пастором у Львові. І ви знаєте, навіть там не мав права тримати корови, але дід був розумним, і він завів пасіку, а про це не було написано. І він міг завжди мед виміняти на молоко. Дітей було багато, ніхто не думав, хто і як має прокормити своїх дітей, влада не думала. Але Бог не залишив. В ці страшні часи релігійних переслідувань церква росла. Інструктивний лист, він привів до того, що на Львівщині, як і в багатьох областях, стався розкол в баптистському русі. Утворилися нові течії. Але дивлячись на всю історію розвитку,
видно, що Бог ніколи не залишав своїх вірних. Якщо люди шукали Бога, вони його знаходили. Якщо люди шукали свого, час показував, що вони шукали свого. В 59-му році церква обирає пастором брата Корсуня Іллю Федоровича, який був пастором до 76-го року. Ви знаєте, служив в дуже непростий час. Займатися з молоддю було категорично заборонено. Знаходив різні причини для того, щоб зібрати молодь, щоб передати їм те, що він знав. Влада всіляко намагалася усунути його від служіння, знімали з реєстрації, забороняли, відстороняли. Але це був дуже мудрий брат, який до 76-го року ніс служіння пастора Львівської громади. Саме під час його пасторського служіння сталася подія в 1972 році, яка є віхою для громади міста Львова – це хрещення в Наварії. Це подія, про яку можна говорити не один десяток хвилин, ми про це вже якось згадували. Але ви знаєте, такі речі, вони показували справжню віру. Вони показували владі те, що неможливо зламати, якщо людина має силу Божу. Якщо вона наповнена Духом Святим, ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, говорить Слово Боже. І саме тоді влада побачила, що такими фізичними залякуваннями зупинити те, що є Боже, неможливо. Коли в нас Бог, то хто проти нас? І слава Богу, наші брати пережили і це. В 63-му році на Львівщині, знято було з реєстрації 13 громад євангельських християн-баптистів. Долучилися до інших громад. Пастори десь пішли служити в сусідні громади. Але це були часи найбільших переслідувань в історії наших львівських громад. У 64-65 роках пасторське служіння у львівській громаді ніс брат Сівчук Ілля Платонович. І історія говорить, що в той час, якщо на Лівандівці в 51-му році було 373 члени, то вже в 64-му році було 761 член. Правда, ця цифра складалася також із братів-п'ятидесятників, тому що тоді проводилося спільне богослужіння. У 1969 році пасторське служіння прийняв брат Глуховський. І за 75-й по 90-й рік служіння несли брат Капець, брат Гутовський і брат Степан Іванович Пиріг. В 90-му році служіння пастора у Львівській громаді ніс брат Матвій Володимир Миколаївич. В 92-му році розпочав служіння брат Ігор Борисович Гордійчук. У 95-му по 97-й рік ніс служіння пастора Львівської громаді Іван Миколаївич Романюк. У 98-му році до служіння було запрошено брата Павла Івановича Ковалика. І в 2008 році до служіння долучилися ми з братом Ярославом. Про братів, які служать вже сьогодні, це не історія, це наша дійсність. Ви знаєте, вам розповідати не потрібно. Дивлячись на історію розвитку громади у місті Львові, можна сказати тільки одне. До цього часу поміг нам Бог. Дивлячись на тих братів, які доклали нелюдських зусиль. Історія говорить, що пастор, який не має гіпертонії, це не пастор. І буквально декілька днів назад я розмовляв з дочкою нашого брата Іллі Федоровича. Вона про це повторювала. Каже, приходив з братерських
кожного разу здоров'я не додавалося. Згадуючи історію і дивлячись, я думаю, ви побачили там щось на фотографіях. Щось знайшов, щось не знайшов. Я хотів би сьогодні згадати всіх. Не по прізвищах, а згадати тих, кого пам'ятаємо не ми, кого пам'ятає Бог. Не всі фото навіть на сьогоднішній день ми маємо. Але є ті брати, які несли служіння. Є ті брати, навіть які приймали участь у відбудові цього храму, а їх вже немає. І я хотів би, щоб ми всі разом зараз стали на наші ноги, молитвою мовчання вшанували їх, тому що багатьох вже сьогодні немає. І помолимося.